уваги на ту відповідь, яку ми отримали на наше звернення від Міністерства фінансів, то, скоріше всього, ні нашого, ні інших звернень просто не читали. Ну, для прикладу, вона є у мене, я не хочу зараз його піднімати, взяв з собою в паперах. От, нам надійшло звернення в Гамузі з відповідь з Гамузом, Гамузом з відповідями на інші звернення. Скажімо, Івано-Франківській обласній раді, Пирятинській міській раді, Полтавській міській раді, Хмельницькій міській раді. З уваги на ваше звернення повідомляємо. Ну, перш за все, я знаю, що, в принципі, в Україні це така була політична кампанія, коли за ініціативою там одної чи іншої політичної сили зверху там по лекалу спускалися проекти звернень і просили їх там масово на всіх рівнях рад приймати. Без правок. Тобто, вони всі однотипні. І вони всі однотипні, там майже слово в слово. Ми до цього питання підійшли зважено. Ну, з уваги на те, що депутати звернули, щоб сесію провести, я як голова обласної ради не міг ігнорувати їхньої волі, згідно закону, згідно регламенту, я зобов'язаний був скликати сесію. Але ми напрацювали такий зважений підхід до цього питання, на відміну від всіх інших. Якщо інші просто казали, не можна забирати ПДФО, бо це підірве основи місцевого бюджету, то ми, проаналізувавши, що насправді на території нашої області з 63 громад тільки десяток отримують ПДФО. Хоча люди служать з усіх громад. І це несправедливо. Тому що якщо людина служить там, чи працює, чи служить, то за рахунок її податків ця громада має можливість утримувати школу, садочок, музичну школу, рекомендувати там дороги і тому подібне. Тобто утримати ту інфраструктуру, якою користується той, хто платить податки, або ж його сім'я. І очевидно, якщо військовий сьогодні служить в армії і платить податок, то він хотів би, щоб за цей податок поремонтували його школу, його садочок, ну і все решта. Натомість цього не може зробити, тому що, повторюю ще раз, служить з усіх громад, а податок отримують тільки ті громади, де військові частини прописані, а це десяток громад. Тобто це несправедливо. І ми пропонували, так, звичайно, сьогодні у військовий час ресурси треба мобілізувати, тому ми погоджувалися, що, скажімо, як мінімум 50% ПДФО має поступити в державний бюджет, і хай держава вирішує, що на ці кошти для військових придбати. Бо даруйте, якщо сьогодні громади купують квадрокоптери, там, нічні приціли, там, тепловізори, підставки для кулеметів, ну це є специфічні речі. І наскільки якісно ці речі треба закуповувати, мало б вирішити Міністерство оборони, а не та чи інша громада. Правильно було б. Очевидно, 50% ПДФО залишити в державі, і хай ці кошти будуть закумульовані, щоб це все, що купують громади, купляла держава. Але в той же час, ну, громадам теж треба підтримати соціальну інфраструктуру, де живуть сім'ї військових, повторюю ще раз, які ходять в школу, в садочок, в лікарню, а за що їх утримувати? Але щоб це було справедливо, ми пропонували, якщо держава не може опуститись до рівня кожної громади, проаналізувати, з якої громади скільки людей служить, а відповідно, скільки відщепити ПДФО на цю громаду, то ми в області це можемо зробити. Дайте нам другу частину ПДФО, 50%, в обласний бюджет. Ми візьмемо дані, статистику, скільки з якої громади хлопців і дівчат служить, і пропорційно спрямуємо ці кошти не на 10 громад, а на всі 63 громади. Тобто цей підхід був побудований на принципі справедливості. От. Я не знаю, як це все буде враховано в фінішних бюджетних документах, прийнятих Верховною Радою України. Тому що наразі це питання відхилили, але відправили на повторне друге читання. Це означає, що ще раз до цього питання повернуться, по-перше. По-друге, сьогодні на фінальній стадії прийняття державного бюджету України. А це означає, що ці положення можуть бути зафіксовані в бюджеті. Єдина відмінність полягає в тому, що якщо залишки ПДФО вже планували забрати буквально з 1 жовтня, ну то очевидно, що до кінця року вони вже не будуть забрані, і ще громади зможуть ними користуватися. От, але цілком таке може бути, що вже з 1 січня починаючи все ПДФО буде забрано в державний бюджет.
Але чи буде, чи не буде, знову ж таки, не будемо гадати на каву і в гущі, будемо бачити, які документи будуть прийняті. На нашу думку, повторюю, було б справедливо, якби частину ПДФО залишили все-таки в місцевих бюджетах, тому що, повторюю, соціальну інфраструктуру, якою користуються родини військових, треба підтримувати. Я це казав на сесії, повторюю ще раз. В дуже багатьох державах світу ти не маєш можливості ходити в школу, в садочок, в лікарню, якщо ти не зареєстрований за місцем проживання і не платиш податки. Бо від величиних податків ця школа чи ця лікарня буде мати кращий чи гірший вигляд. І ти, скажімо, якщо живеш у цьому районі, то ти в інший район в школу не підеш, бо ти там податки не платиш. Бо ця школа краще за ту. А краще чому? Бо ті, хто живуть, платять податки. Тому закономірно, що податки військових серед всього іншого мають йти і на підтримку соціальної інфраструктури у їхніх громадах.